тісно, зате тепло. І тепло не тому, що батареї гріють, а тому, що атмосфера затишна. Саме тут режисер Степан Коваль зі своєю творчою командою створює анімаційні шедеври. Ми всі виросли на мультиках, але багато хто з нас навіть і не задумується, як це нелегко відзняти хоча б одне таке диво. З власного досвіду Степан знає, що мультфільми завжди створюються довго і ще не придумали тієї технології, яка б суттєво пришвидшила цей процес. На фільм где-то місяць уходить, щоб зняти одну декорацію, хоча б 10 сцен. Кожна сцена длиться від 3 до 10 секунд. В день 4 секунди в середньому аніматор зніме, потім устане. Якщо щось срочне, він може більше зняти, але потім буде день відпочити. Тому процес дуже трудоємкий, кропотливий. Нігде в світі анімація не знімається швидко. Та й навіть на знімання 4 секунд потрібна неабияка природна витривалість. Бо дійство дуже нагадує рухливу медитацію. Це справжнє творення. А воно, як відомо, не терпить поспіху. Якщо людина нетерпеливий, дуже емоціональний і темпераментний, йому краще займатися спортом, а не йти в анімацію. Для зручності та пришвидшення роботи аніматори знаходять маленькі хитрощі. Ось це герой одного із серіалів, яким зараз займається режисер. У пластиліновому тілі персонажу також приховані невидимі технологічні таємниці. От бачите, от просто беруться вот такие проволочные каркасы, используются. Или голова на такой деревянной, ну, как бы палочке крепится. Это персонаж, который может гнуться, ну, до некоторой степени, или поворачиваться. Но это опять-таки, я так смело это делаю, потому что просто чувствую этот пластилин. На думку Степана Коваля, мультфільми завжди повинні нести якусь повчальну ідею для дитини. Те, чому вчать його фільми. Що треба знати, вміти, мати терпіння, мати бажання. І не так швидко і легко все дається в будь-якій професії. Це є істина, це зрозуміло. Але щоб це передати дітям, ми це візуалізуємо в якісь смішні історії. Так, посміятися над проблемою – це вже перший крок до її вирішення. А зважаючи на те, що діти сприймають світ безпосередньо, мультики Коваля є чудовим способом виховати у дитини ті якості, яких часто бракує нам, дорослим.